російського окупанта, що агресивними діями посягнув на територіальну цілісність України. Буковинський віче закликає всіх наших громадян до внутрішньої мобілізації задля захисту української землі. В умовах загроз втрати незалежності територіальної цілісності України закликаємо всіх учасників президентських перегонів бути єдиними у захисті вітчизни і національних інтересів України. Буковинська громада просить Верховну Раду України, виконуючи обов'язки президента України, уряд України ще раз звернутися до світової громадськості, до країн гарантів соборності і незалежності України, до Європейського Союзу, до Північно-Атлантичного альянсу НАТО, захистити Україну від російського агресора, надати допомогу, в тому числі військову, задля збереження територіальної цілісності України, припинення війни проти України. Така допомога буде гарантом миру і спокою у Європі і цілому світі. Слава героям, що полягли за Україну, слава Україні! Хто за цю резолюцію, прошу підняти руку. Дякую. На цьому головна частина віче оголошується закритою.